Вітер віє, хоч не знає, що погоду він міняє. Казали раніше в народі, і після покрови чекала на прихід зими. Цьогоріч, після затяжного сухого теплого літа, осінь таки вступила в свої права і принесла дощі. У найближчі два дні наш край буде під впливом атмосферних фронтів атлантичного циклону. Переважатиме прохолодна з періодичними невеликими дощами погода, запевняють фахівці метеостанції Сміла. Окрім того, метеорологи попереджають про перші заморозки в нашому регіоні. Вже вночі 17-19 жовтня очікують зниження температури повітря до 5 градусів нижче нуля. Стихійному явищу надали другий рівень небезпечності – помаранчевий. Цікаво, що найхолодніше 15 жовтня у Смілі було в 1986 році – майже 4,5 градуси морозу, а найтепліше – майже 24 тепла – було у 1993 році.